Доброго ранку, 8 година, на каналі Поділля Центр «Час новин», в студії ведуча Світлана Поробок. 2007 осіб захворіли на кір у січні-лютому цього року на Хмельниччині. З них зафіксовані дві смерті у жителя Городоцького району та тритижневого немовляти з Деражнянського. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, для порівняння за увесь 2018 рік в області на кір захворіло 1324 особи. Летальних випадків від кору в минулому році не було. Як розповідає Лариса Калінер, від початку року найбільше випадків кору було зареєстровано в місті Хмельницькому. Це 472 випадки. Та Кам'янець-Подільському районі – 227. Найменше у місті Нетішин та у Віньковецькому районі – 11 та 4 відповідно. Музей історичних пам'яток села Тарнаруда планують створити у Волочиському районі. 10 жителів увійшли до ініціативної групи, яка працюватиме над втіленням проєкту. Науковий співробітник Волочиського районного історико-етнографічного музею Андрій Майхер каже, в селі є історичні і архітектурні пам'ятки, які могли б привабити в Тарнаруду туристів. Це сантуаріум, костел Божої Матері Святого Скапулярія, який ви зараз бачите, колишній маєток пана Мордвінова, тепер загальноосвітня школа 1-3 ступенів, єврейський некрополь, кладовище з двох секторів площею приблизно гектар, найдавніші поховання якого, каже Андрій Майхер, датуються 1709 роком, а десь на століття новіші, за словами наукового співробітника, становлять і історичну, і художню цінність. Досить багато зразків з високою художньою майстерністю різьби по камені. І датується приблизно ці поховання от саме з розшифрованих, це є рік 1709-1719. Саме з єврейського некрополя, каже Андрій Майхер, і мають наміри розпочати втілення проєкту створення музею в Тарнаруді. Староста села Франц Камінський повідомив ініціативній групі, для філії історичного районного Волочиського музею можна віддати другий поверх колишньої колгоспної контори, яка зараз порожня та перебуває у власності об'єднаної територіальної громади. А її вже і немає. Там тільки один інспектор сидить по карті. Житель Тарнаруди, учасник ініціативної групи Анатолій Резник, повідомив, має для музею викопані на дідівській садибі та знайдені на горищі хати експонати. Це давні знаряддя праці, які ви зараз бачите, а також викарбована на металі ікона та дві написані на полотні. Одна з них реставрована в Кам'янець-Подільському університеті Огієнка. Та хрест із свинця, покритий сріблом, на якому зображена хресна дорога. Та чоловік каже, музей в Тарнаруді не має обмежуватися експозицією в приміщенні. За його словами, це має бути музей під відкритим небом. Він є, так? Його просто ніхто не оформляв. Сьогодні якраз створилася ініціативна група створити музей і зареєструвати під відкритим небом, так? Але перший крок, щоб запустити цей процес, ми будемо створювати якраз музей конкретно, в конкретному місці, де визначене приміщення. От, будемо працювати в тому плані, щоб залучити кошти. Кургани, які не досліджені, три кургани навколо Тарнаруди. Тут не добралися ще науковці, інститути, так, археологи, які це докопалися. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося бездорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих за кермом, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди не травмувалися. Службу 102 за ніч Хмельницькому викликали 58 разів. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 28 випадків. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 8 дітей. 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 750 грамів, найменша – 2 кілограми 200 грамів. Сьогодні з 9 до 15 години в зв'язку із проведенням планових робіт призупинять водопостачання на кількох вулицях Хмельницького. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде на вулицях Паркова, Староміська, Кам'янецька, Шестакова та Проскурівського підпілля. Наш випуск на цьому завершено. Далі наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.